Співорганізатор акції Марина Ораб розповідає, День краси організували, аби підтримати жінок з онкозахворюваннями. Ідея була в тому, що дати жінкам зрозуміти і не дати забути, що незважаючи на хворобу, вони все одно жінки, вони все одно гарні, навіть якщо внаслідок хімії повипадало волосся і ти себе не дуже добре почуваєш. У черзі на макіяж 15 жінок. Візажист Наталія Щерба робить макіяж Альвіні Понтус. Макіяж завжди піднімає настрій. Коли людина з макіяжем, ну це, напевно, дає можливість вдіти якусь маску, не пускати в свої, скажімо так, до себе дуже близько людей. Ви вдіваєте собі таку легеньку маску, яка захищає вас від оточуючих, роблячи макіяж, і ви малюєте собі щастя. Побачивши себе у дзеркалі, Альвіна Понтус каже, хоче виглядати так щодня. Гарно. Мені сподобалося, хоча в житті ніколи не красилася. Це перший раз, я сьогодні така намальована красиво. Якби так кожен день вдома хтось би малював. Наступний етап – фотосесія від тернопільського фотохудожника Михайла Урбанського. Поки одні роблять макіяж та фотографуються, інші спілкуються за вітамінним столом. Тернополянка Лариса Знак розповіла, що допомогло їй вилікуватися від онкологічної недуги. Мене врятувала. Саме мене врятувала віра в себе і віра в Бога. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.